сьогодні йдемо допомогти Україні завершити війну в найкоротший термін, найкращим для неї шляхом, з найкращим для неї результатом. Знайти та прибрати справжню причину війни в Україні та всі її наслідки. Очистити всю територію від ворогів, як внутрішніх, так і тих, що прийшли іззовні. Прибрати все, що перешкоджає швидкій та повній перемозі Україні у війні. Всю магію, портали, ритуали, розірвати всі контракти. Викрити всіх, хто навмисно затягує цю війну, прибрати весь їх негативний вплив і заборонити шкодити Україні. Вікторія, ти в ефірному просторі? Так. Тоді на рахунок три знайди ефірне тіло України. Україна. 1, 2, 3. Що ти бачиш? Я бачу, як карта, ніби, карта України. Mm-hmm. І там, де з лівої сторони, там, де вони і якраз і напали, то там ніби як випечена земля, там все таке, як чорне, як земля горить, і по краю такий вогонь. А на цій карті ніби стоїть дівчина. Дівчина, як із картини Шевченка, ця вагітна. Mm-hmm. А дитина ця якось так. Вона та якийсь з правої сторони. Mm-hmm. Таке враження, що не так. Дивний образ. Добре. Так, далі я бачу, я далі роздивляюся. Mm-hmm. Так, а далі бачу така, як лице, на лиці маска. Mm-hmm. Теж тягнеться із сектору магії. Маска, як оця матір, родина, родина зовет. Ось, mm-hmm. ось ця маска просто щитується. Ось ця там в Ростові. Котра. Mm-hmm. Ростов на Дону. Так. Так, як читай. Пам'ятник. Читай ефірне ДНК. Україна – це. Так. Запитай, у неї дозвіл попрацювати з неї і для неї. Так. Дозволяє? Вона дозволяє. І щось показує. Ось на рівні серця така якась величезна книга. Так? І таке світло йде, як від Первотворця, падає на цю книгу. Так, що це за книга? Так, ця книжка, зараз я... Ось ця маска заважає. Заважає? Добре. Так. Тоді читай, що це за маска, яка суть цієї енергії? Вона щитується, нав'язана війна. І бачу, що від цієї маски йде, я так чую, насильницькі дії, і йде із сектору магії. І ось так якби від лівої ноги і до сектору прийняття рішень. І в секторі прийняття рішень я бачу там як якісь такі ніби люди чорні. Стоять за столом, ходять, як нарада якась. Це як копія того, що відбувається в секторі магії. В секторі магії відбувається, чітко бачу, чую контроль і бачу ці сигнали. Тобто використовуються різні методи
контролю, і там як прослуховування, я чую, розвідка. Так, зараз хто знаходиться в секторі магії? Так, хто знаходиться, я наказую їм проявитися. Зчитується кремлівська влада, і бачу там такий, як пупсик, такий цей Путін, хтось його тримає ось так на двох пальцях, пальці ось так, чорні, руку ось так тримає, а на цьому як лялька така з лицем Путіна. Чия ця рука? Я наказую йому проявитися. Так, чорна рука. Власник цієї руки, я наказую йому проявитися. З'являється лице Патрушева. Наказую йому відповідати, хто він такий. Він каже, що він маріонетка. Вже другий раз чую. І бачу, що якась сполучник якийсь іде, якесь сполучення. Так і звучить, як сполучення із сектором інтерферентів. Тобто іде влада якась духовна, і там якийсь, я чую, магніт. Так, що там знаходиться в секторі інтерферентів, я наказую проявитися. Так, там якийсь, так ще разочок, якісь, я чую, духовні істоти, піднебесної якоїсь, піднебесна. Я наказую їм проявитися, згідно їхньому ДНК. Звучить Люцифер, а виглядає так, що він десь там внизу. Так, я чую джерело небезпеки. А наверх він так якби, а вверху він ніби маніпулює якимись цими духами. І вони щитуються як духи піднебесні. Або Вельзевул, тобто це є ефірний простір, щитується, занечищений ефірний простір, тобто, як ми кажемо, ця матриця. І там іде, так, це антисвіт, тобто це, там все навпаки, антисвіт, антигравітація, світ пітьми. І бачу, що там далеко-далеко, я так не спускаюся, а спостерігаю звідси. Так, не спускаюся. Там ідуть такі, як ніби блискавки, так поблискують, блискавки такі. Так, що це за блискавки? І там щитується, що я бачу, що це виглядає так, як ніби такі великі щити, із металу, не хочу сказати дзеркало, бо воно не як дзеркало, а ніби як метал, який відображає, так якби відбиває якесь світло. І воно повертається, якби показує так. Знаєш, раз, мельтешить ось так. І щитується, що відбиває світло. Відбиває це, дійсно відбити. Тобто воно не приймає світло, яке долинає туди від, від світу, а просто як демонструє його, відбиває. Тобто як використовує світло нашого світла для того, щоб продемонструвати, нібито він є світло. Це джерело небезпеки, утилізація. Я чую, утилізація душ. І я бачу, що там є портал, який збирає, я чую, душі підкорених народів.
Там такий шар великий. Зараз я подивлюся. Це такий, як егрегоріальна структура, такий простір, де збираються душі, і вони зібрані по таким по такі поверхи, багато поверхів. Це те, що називають пекло. Ось я бачу, це таке пекло, вони знаходяться на поверхах, ці душі, кожен на своєму рівні, і за ними, як наглядають, такі дуже чорні істоти, духи. Це духовні істоти, тобто, бо слово «дух» має багато значень. Тобто дух – це може бути як програма, а так як Всесвіт живий, то вона набирає розуму і свідомості того, від кого вийшла. Якщо, наприклад, мої якісь програми, наративи, переконання, так, то вони всі наділені моєю особистістю. Точно так. Є духи, тобто це є ті одухотворені, неживі програми, скажімо так, які набувають, я чую, лиця диявола, цього Люцифера. А є духовні істоти. І над цим всем стоять їм, ну, власне, духовні істоти, як дуже кровожадні і голодні демони. Там, я бачу, є і програми, і оці от сутності. Так, і навіщо вони збирають душі підкорених народів? І я чую, що вони їх умиротворяють, вони їх підкорюють собі. Тому що, так, жертва, тобто ці програми жертви, ну, у Всесвіті існують тільки дві позиції або два способи комунікації між двома персонами, скажімо так. Це є на рівних, що відображає світ Первотворця, і в антисвіту є тільки, як, скажімо так, кролик і удав. Тобто оці паразитичні стосунки, в основі яких лежить тільки вигода агресора. Так. Вікторія, зчитай інформацію, чи є там душі українців в цьому порталі? Є. Я чую «Нація незламних». І я бачу, що вони знаходяться так би... ногами йдуть, ногами в прірву, так щитується. І особливо там, я чую, голодомор. Тобто це коли, ой-ой-ой, це дуже, це найжорстокіша, як то сказати, по-українськи питка. Катування, це найжорстокіше катування, смерть голодом. І я бачу, що під час цього відбувається повне захоплення душі. Спочатку людину так якби пожирають її власні ці страхи, програми, і поступово душа так якби частинами переходить в. Вона підкорена повністю, знедолена і підкорена, і в такому інфантильному стані знаходиться. І тому легко її захопити. Бо душі воїнів, вони теж там є, і вони так якби, я чую, запеклі. Але вони там, як вони от померли під час бою, то вони в цьому бойовому стані там і знаходяться. Ось я бачу козаків із шаблями, які так і ніби завмерли в цьому стані, і у них цей дух помститися, тобто так і є.
Оля, ти тут? Так, я тут. Вікторія, знайди душу, яка от згодна з нами попрацювати, побалакати з нами. І бачу якась душа матері, яка ногами так упирається в такій хусті, і вона каже, що вона тягне своїх дітей. У неї до рук як такі прив'язки, а внизу знаходяться, висять в просторі, так якби зависли в якомусь просторі, двоє дітей. Запитаю неї, чи розуміє вона, де вони знаходяться? Це жахливе видовище. Я бачу, що вона такі просто безумні очі. І вона каже, у неї тільки одне бажання – врятувати дітей. І вона з цим померла, і в неї так і є. А душі тих дітей майже всі вже з'їдені. Угу. Так, давай передамо їм інформацію про звільнення. Я їй передаю інформацію, що вона жива, і хай вона подивиться і зробить порівняння своєї тої божественної душі. І вона так дивиться, а в неї там, де серце, там така крапочка сяюча. Від цієї сяючої крапочки ось так іде, чується як провідок такий тоненький. Потім він так закрутився в спіральку і потім пішов в сектор Первотворця, там, де спіралька, іде сектор прийняття рішень. І я чую, що там є рішення піддатися, підкоритися Голодомору. Я їй передаю інформацію, що на її душу, на її душі її родичів і на душі українців напало несподівано ось ті, хто знаходяться в секторі інтерферентів. Це до сих пір оце є, оця кремлівська влада. Ось от якісь з такими саблями, комуністи щитуються. І більшовики, які назвали себе більшовиками, оця банда, не просто як банда щитується. Так, і я їй передаю, що вони знаходяться, хай вона подивиться, що вони на неї напали, і вона тепер може просто їм наказати тій владі забирати всю ту їхню агресію, магію, брехню. І звільнятися. І вона звільняється. Бачу, як її енергосфера ось так розширяється. І точно бачу, як її душа там. І вона починає виплутувати звідти там своїх діточок. Вона виплутала. Вони як два ангели. Маленькі дітки. Один грудничок. Я їй передаю алгоритм звільнення і кажу, що для її божественної душі ніхто не має права вказувати, що їй робити, бо найголовніше тільки воля. І почула такий вздох. Бачу, як вона вийшла. Ось бачу ту чорну хату, яка стала для неї, я чую, погребенням. Я передаю їй, що вона може, якщо хоче, зараз віддати всю карму насильникам, а також передати інформацію її односельцям, і щоб кожен передав інформацію в тому егрегорі всім душам, які знаходяться в цьому егрегорі, всім тим душам, які потрапили в полон через насильницькі дії цієї мафії. Стоп! Хтось, так як мішок там в секторі магії, тримає такий величезний мішок і ніби хоче піти з тим мішком. Я йому кажу, стоп! Заморозила. Зараз я наказую проявитися, хто він.
Так, наказуємо відповідати, хто він такий. Це Сталін. Він поклав ту свою фуражку таку зелену. І я йому наказую показувати і розказувати, що це за мішок. А він такий, знаєш, як така, як диск такий. Я бачу, що це енергоінформаційна, щитується так, копія люциферіанського егрегору. Він має дотичність, тобто він має зв'язок з тими всіма душами. І він каже, що він прийшов, щоб їх загнобити знову. Тобто він має доступ, він так якби володар цього, як слуга Вельзевула, скажімо так. Бо Вельзевул – це є дух тих, того простору астрального, де знаходяться і живі, захоплені живі душі, але це таке, як чорна павутина липуча, яка використовує всю ту магію, так? Насилля, магію насилля. Так, я йому наказую покласти і розповідати, що це таке. Так, чому я бачу, він так поклав ось цей диск на стіл, ніби. Він виконує те, що я кажу. Так, і в нашому просторі. І з цього чорного диску, ну він такий дивний, той диск. Такий ніби як з такими всякими рисочками, виходить ось такий, така куля прозора. Дивись, як дивно. Ось ця куля – це простір, енергетичний простір душ. Тих захоплених душ. А ось цей диск чорний, бо у них же все пласке, вони живуть в двохмірному просторі, бо відмовившись від іскри життя, від духу життя і від совісті, тобто від простору духа, вони падають постійно вниз, на знищення. Так Всесвіт побудований, що знищує все, що не приносить користі ні собі, ні людям, тобто ні собі, ні Всесвіту, і йде така утилізація. І от, власне, в цих утилізаційних порталах вони там собі як заснували своє царство для того, щоб керувати тими, як воно йде, доїдати недоїдене. Тобто там кожен на тому рівні свої духи, свої якісь програми, які як вампіри доїдають те, що не з'їли більш потужні духовні сутності. Так. Тоді з цим диском, так як він знаходиться в нашому просторі, да, наказуємо прибрати і знищити цю... Ламається. Це чорний диск, такий, як оце хліб. О, чому то Ісусу до рук хліба запхнули. Так? Тобто я бачу, що це є так, як ці вчення про жертву Ісуса, так? Церква – це теж велика блудниця, яка заставляє людей стати жертвяками. Я бачу, як розламується цей ніби плаский хліб. Ось так от, і там виростає така постать. Що це? Я чую, що це жива душа України. І вона, як дівчина, виростає. І я бачу, що вона виходить з того. Тобто Сталін так якби тримав її в покорі. В ефірному плані це до сих пір ось так і стояло. І вона виходить, ця постать, з того нижнього порталу, і собою вона являє як сукупність усіх душ, які загинули за свободу України. Але, власне, цієї новітньої України, бо я бачу, що там ще щось є, і ми можемо це розслідування зробити наступного разу, бо це щитується новітня історія, яка стосується, власне, Сталіна, але там є нижчі
пласти якісь. Ось зараз ми розбираємося з цим Сталіним. Це Сталіним, так. Давай забороняємо йому гнобити знову живі душі. Я йому наказую цей диск. Бо він знову хоче цей вкрасти. Цей диск – це як програмне забезпечення або логістика, яка забезпечує утримування живих душ в тій системі покори. Я наказую йому його власними руками зламати цей диск, цю логістичну систему антисвіту і звільнити всі божественні душі, я їх всіх кличу, і показую їм, передаю інформацію. І так інтересно, вони виходять. От як вони ногами туди зайшли, а тепер отак головами догори вони виходять. Я їм передаю, що кожна божественна душа зараз може, якщо бажає, віддати, я чую, корінь зла. Кореню зла всі насильницькі дії, брехню, насилля. Я бачу, як чорна рука із сектору інтерферентів схопила ось цього комуніста, який так замахнувся із такою якоюсь шаблею, а шабля була подібна, вона подібна, знаєш, як тут ширша, а потім прям як голка така тонесенька. І зараз я подивлюся, що це відбувається. Я бачу, що це карма, це робота карми, тобто спрацьовує само по собі вирівнювання кармічних стосунків. І, власне, ця шаблюка, вона тягнеться такою волосиною в сектор прийняття рішень. Це призвело ось до війни, тому що кармічні стосунки, ну, не розірвані. Україна мусить розірвати всі стосунки і віддати карму насильнику. Так, і я бачу, вона це зробить. Так, одну секундочку, в секторі прийняття рішень, там щось відбувається. Так, і так. Бачу там комуністичну зірку, чомусь звучить Харків. І там таке сяєво, хтось такий сяючий, ось так у нього голова сяє. І я чую Харків, зрада. Харків, наказує зрада. Йому відповідати, хто він такий. Там якась нарада, Харків, нарада, зрада, так, якесь комуністичне збіговисько відбулося, комуністична нарада, ну, воно таке, як нібито прибігли, вони створили нібито комуністичну Україну, це нібито 18-й рік, іде мені 18-й рік. 2018 рік? Ні, 1918 рік. І в чому суть цієї наради? З якою метою? Я бачу, що там така ось книга. А, ось ця книга, це як історія України. І я бачу, як герб. Ось цей серп, і молот, і та зірка комуністична. Вона як зайшла, і я чую, віддали Україну ублюдку, комуністам, якийсь зрадник, але він, я не чую імені поки що, може прийде пізніше. Я бачу, що в ефірному просторі ось так його така енергія жива, так і зависла, і являється як маніфестом, воно так і щитується маніфестом передачі влади в руки Люцифера. Так. Чи можеш у нього спитати, чи бачить він, до чого все це призвело? Я його душу питаюся, і він реагує, і він дивиться і знімає із себе ту таку, як кепочку таку, з зірочкою.
Він то знімає і я бачу, що на ньому з'являються окуляри і як образ, як маска чорна така, Троцький, я чую. Тобто це якісь, тобто його ідеологія того Троцького, демонічна, комуністична. І я бачу, він підписує документ, я йому передаю, але він виріс, така рука вже бачу є. Я йому передаю, що якщо він хоче, він може розірвати цей контракт, бо по принципам Всесвіту кожна людина має право змінити свої рішення в будь-який час. І він зараз може своїм розумінням зайти в той час. Я йому показую всю ту історію, скільки, як забороняли українську мову, як гнобили, скільки мільйонів людей задушили в цьому егрегорі. А цей Сталін каже, не смій цього робити. І показує йому виселицю, ніби його повісять. А я йому передаю, що його і так он застрелили. НКВД. І ще може карму отримати. Я йому передаю, що він божественна душа, і хай своїм зараз божественним розумом відділить всі ці негативні, демонічні, ілюзорні структури, бо це ілюзія. І може він забрати, якщо хоче, в цей момент свої рішення підписувати. І я бачу, як він ось так дивиться, як ніби на рентгенівський знімок. І каже, що він може це зробити. Я йому передаю, що він може це зробити і розірвати контракт утворення нової України, я чую, комуністичної, нової комуністичної України. І я бачу, як він розриває цей контракт. Я йому передаю, що ми українці, і я українка, і ми не згідні з тим, він не може один вирішувати долю всіх мільйонів людей, і він кармічно залежний буде до тих пір, поки він не забере його рішення неправильне, бо він знаходиться як демон по відношенню української нації. Так, і що відбувається? Я чую облуда, я йому передаю, хай він ту всю облуду передає насильникам, ось хай він подивиться. І карму нехай він передає. І карму віддає. А я тим, хто там друкує, заморожую їх і наказую їм припинити спостерігання. Вони за нами спостерігають. Я наказую припинити. І тут заговорив Сталін своїм голосом. Я йому передаю, що я українка. Він так на мене як наїхав його енергії. Я йому наказую віддалитися, не наближатись до мене. І я йому наказую негайно розірвати із цією людиною якийсь Остап. Прозвучало ім'я Остап. Я передаю інформацію, що мільйони українців ніколи не згідні були і ніколи не погодяться віддавати свою божественну владу. Я бачу, що тут йде боротьба між божественною владою і владою люциферіанською. Тобто тут йде боротьба так само, як в самій людині йде боротьба між живою божественною душею і тими програмами, які підключені до антисвіту і до Люцифера, бо це його рук творіння, це він цю матрицю створив, це він як творець створив той людоїдський світ. От. І я бачу, що боротьба за Україну – це, власне, іде, щоб отримати цю божественну іскру. І я чую право керувати світом. Тобто, для того, щоб виконати їхню комуністичну ідеологію, і захопити цілий світ, це у них ідея фікс від Леніна і до тепер,
як казав Путін, що Росія не має кордонів, то так само ці імперіалістичні ідеї захопити цілий світ і нав'язати їм свою волю – це не просто голі слова, це за тим криється люциферіанська система, і у них одне бажання – це знищити планету Земля, я бачу, випалити її. Їм байдуже до долі людей, до долі планети, вони її не творили. Тому і душі вони не творили, тому їм байдуже, їм тільки би протриматися, щоб не згинути. Вони гинуть і вони чіпляються за життя. Так, я передаю цьому Остапу якомусь, так звучить, що він може зараз розірвати, він такий величезний стає, розірвати всі ці контракти. І я бачу, як ця маска із лиця цієї України упала, так, в сектор інтерферентів. І зараз моя увага на цьому животу. Зараз, одну секундочку, я передаю тим всім душам, щоб вони виходили з цього шеолу, із егрегору смерті насильницької, і звільнялися. Ось вони як павутинки, щоб вони забирали всі свої божественні душі з тих егрегоріальних структур, які знаходяться поза межами їхньої їхнього енергетичного простору, і хай вони руйнують всі ці зліпки енергетичні. Оці від кожної душі є такі, як чорний зліпок, так, це як інформація про ту душу, і її всі ці згоди, які, власне, і ці контракти, які, власне, і утримують ці божественні душі в цій матриці. Тобто ці контракти, вони показують постійно як докази. Я передаю їм, що це контракти, це є вся фальш, що божественна душа приходить у світ, щоб набути досвід. І це всього лиш досвід. І божественна кожна душа може в будь-який момент змінити свої рішення. І нехай вони зараз зайдуть, всі ці душі, в кожен з тих моментів, коли вони прогнулися під владою насильника, і заберуть свої рішення бути подавленими і замінять їх на рішучість жити, бути живими, і віддають карму за вторгнення в живий простір живих душ. І повністю нехай знищують вже і зараз цей шеол, загальну могилу людства, оцього поневоленого людства. Так, вони це роблять? Вони це роблять. Я бачу, як воно ось так, знаєш, так ти запиталася, я відразу побачила, як воно як ніби біжить така інформація від таких по такій матриці, і вона така як металічна нібито, і так дзвонить, а інформація біжить, добігає до такої кульки, і так дзинь, дзинь, ось так от, може то той дзинь, що я чула, і так от воно біжить, і вся інформація дуже швидко як розливається, таке як сяєво розливається по тій мертвій матриці. Я передаю інформацію, що весь живий Всесвіт чекає на кожну свою божественну душу і прикликає до свого родового божественного дерева, до дерева життя. І нехай кожна божественна душа виходить із зони мертвих в зону живих і знищує і руйнує всю ту матрицю. І я так тепер дивлюся, як ті душі стоять і дивляться на той портал. І ясно засвітився такий чорний, як ураган, знаєш, така вниз. Я передаю, щоб божественна кожна душа передавала по своїм родовим корінням і гілкам і звільняла всі божественні душі в своїх родах. І тут я раптом побачила свою ту душу, частину душі, яку я залишила. Так. І де ти її побачила? Я її побачила, що вона там от як дитина лежить. І я відшкарублюю
такі, вона як ніби яйце таке закам'яніло зверху, а всередині така душа. Зараз я з нею поговорю, що вона там робила 2 роки. А вона каже, що вона надихала. Вона каже, що вона була зв'язком. Вона також каже, що я дуже смілива, тому що я піддала її загрозі, ту частину душі. Бо вони намагалися постійно, ось так вона як закам'яніла. Ніби, знаєш, як яйце таке зверху закам'яніло, ось такі ці. Але вона була зв'язком між світом живих і світом, вона каже, тих, що пішли. Тобто тих душ живих, з якими я пов'язана своїми цими ефірними зв'язками. Тобто живі душі мають зв'язки між собою. Тобто вони знаходяться як в матерії життя або логос, іншими, логістика, так? Своя матриця буття жива. І ось таким чином я зв'язалась із тими душами, які знаходилися в тій чужинній матриці, і передавала постійно їм інформацію. Бо на фізиці не так швидко відбувається, як в ефірному плані. Тобто я чую, що це як насінинка. Я дала основу, я заклала основу, я чую нової будівлі. Тобто таким чином я передавала інформацію, я чую живим українцям, тобто живим душам українців, в тих егрегоріальних структурах, і тепер я змогла з ними зв'язатися. Тобто я проклала це як логістичний шлях такий. Я наказую цю шкаралупу прибирати тим, хто на неї наклав. Я бачу, я чую, що я збагатилася свідомістю тих мільйонів людей, душ, які були загинули. Тобто я з ними спілкувалася, і таким чином я чую, що я збагатилася. Тобто я навчилася, от цей сеанс, я приготувалася тоді до цього сеансу, до сеансу звільнення і своєї душі з того поневолення, і разом з своєю душею я ось забираю ті божественні душі, і я зараз, так само, як я відмовляюся від цих шкаралуп, від цих егрегоріальних наростів, я наказую тому, чую, Ілля колдун, а він... Це він втілений зараз, Ілля Мамаєв, він втілений Сталін. І я йому наказую прибирати його, ці всі егрегори, і я бачу, як повністю звільняється душа України, і моя душа, і з цього, то, що він тримав, цей диск такий, так? І я бачу, то земля була мною вагітна, бо я поклала туди, і я звільняю, я бачу, як ця божественна душа, вона з'єднюється, моя частина, так, з душею України, ми всі разом, і я передаю інформацію кожній божественній живій душі, щоб зараз, в цей момент, віддавала карму насильникам, зрадникам, бо кожен, хто погоджується бути жертвою насильника, будь-якого насильника, кожен, хто знаходиться в колабораційних стосунках, тих, хто бреше, тих, хто насильничає будь-яким шляхом, той не може бути вільною людиною. Хай всі будуть вільні і відмовляються від облуди, будь-якої облуди. Хай кожна душа вірить тільки собі і змагається за своє життя, я чую. І я бачу той момент,
як я не піддалась, буквально вчора була спокуса, уяви собі, як це все матриця працює. Я вчора мала підписати контракт. Коротше, ми домовилися, що ціна буде та сама, яка була минулого року. Ну, я орендую квартиру, так? І вони хотіли повисити. Я сказала, ні, я не, ну, якщо хочете повишати ціну, значить я йду геть, тому що ціни навпаки стабілізувалися і падають. Він каже, добре. А прийшов контракт, і там на $25 більше. Ну, тобто, ну що це таке за рік, це $300, так? А я кажу, ні, це питання принципу, ми не підписуємо цей контракт. І я бачу, як це мало значення. Тобто, як я проявила свою волю, не дала навіть в найменшому себе обманути. Так само людина кожна повинна ставити, я передаю цю інформацію, нікому не дозволяти ні обманювати себе, не заплутувати брехнею будь-якою. Бо воля, божественна воля – це життя для кожної людини, воля кожної душі, свобода кожної душі, еволюція. І ці програми жертви нехай забирають ці, хто їх створив. Бо це як удав, перед тим, як проковтнути кролика, то він його гіпнотизує. То так само і релігії, для того, щоб вони працюють на Люцифера. Релігії, езотерики і так далі. Кожен, хто підбиває божественну душу бути з'їденою, підкорюватися волі чиїсь, немає значення чиїй, це є ворог. Тому що божественна природа Первотворця Всесвіту, він створив вільні душі. І Первотворцю рабів не потрібно. Ніхто не є рабом в живому Всесвіті. Там всі вільні творці. І Творець, коли створив творців, наші душі, то він дав нам вектор розвитку, тобто цю логістику. Він дав вказівки, як треба формувати свою реальність для того, щоб жити в гармонійному, прекрасному світі. Екологічному. Тобто всі живуть по своїй волі, але ніхто не перешкоджає жити вільним життям іншим. Це і є принцип екологічності. Я бачу, як ця шкаралупа відходить, а це, власне, те, що тягнулося із сектору інтерферентів, і як ніби була ця вагітна дівчина. Тобто цей образ Шевченка, він закладений, і я тепер розумію, чому у мене було такий супротив цим програмам шкільним, які були укладені в Радянському Союзі. Так? Бо я вивчала, так як в педагогічному університеті вчилась, то, звичайно, ми це все дуже ретельно вивчали. А я ще більш ретельно вивчала, ніж це потрібно, а ще моє духовне бачення допомагало мені бачити це дуже глибоко. І я тоді думала, ну чому нав'язується така негативна програма, так? Yeah. Замість того, бо я була дуже радісна, весела, завжди по життю оптимістка, і я розуміла і відчувала, що замість того, щоб нав'язувати, ну, програмувати на щастя, на радість і так далі, нав'язувалася ця програма страждання, туги і так далі, і так далі. І це настільки було мені неприйнятним, що я так і не працювала в школі. Через 7 місяців я як пішла з тої школи і все. От. Зато в дитячому садку, де я працювала, я могла розвернутися, як то кажеться, наповно. І то ненадовго, бо через 2 роки там учинився скандал, бо ми з коліжанкою так, ну, все гармонію, ну, все дуже на радості. Дітям дозволяли, тобто у нас дуже була така позитивна атмосфера, діти нас дуже любили. І потім я навіть зустріла дівчинку через багато років, вона вже таким підлітком була, і не одну, і вони мені дякували за те, що я їм заклала цю основу любові до життя і цю іскорку свободи і радості. От,
Так. Я наказую прибирати їм і чую це слово «дзен». Це те, що ми хотіли зробити розслідування. Воно знаходиться в секторі магії. Я бачу, там хтось зробив так «дзен», як на друкарській машинці. То і поніс. Я наказую проявитися йому. Я чую ФСБ. Кому він що поніс? Він каже, ми її викрили когось. Когось. З... І вона тягнеться туди, в сектор прийняття рішень. Що знаходиться в секторі прийняття рішень? В секторі прийняття рішення бачу така ситуація, як ніби якусь людину, вона ніби жінка, схопили за руки і кинули на плаху, я чую, і їй відрубали голову. Що це за жінка? Хто вона така? Якась вельможа. В чому суть? Чому її схопили за руки і кинули на плаху? Для зараз, чого? Зараз я подивлюся, який це був час. Бо це не комуністичний час. Це якась... Ні, це комуністичний час. Я бачу той образ жінки, ніби колгоспниці, так? У хустині, як комуністи малювали. Типу радянська жінка. Зараз я подивлюся, що це таке. Дивись. Воно йде як якийсь ритуал. Ритуал облуддя. Ритуал облуддя. Це, напевно, в ефірному просторі так виглядає. І я бачу ці чоловічі постаті, воно звучить ФСБ. Чому? І я бачу, зараз я подивлюся. З'являється образ такого фалоса. І хтось робить якийсь ритуал в секторі магії. То знаходиться як ніби цим фалосом. Ось так тикає в той трафарет, той зліпок він зчитується, той як відбиток такий, так? Що тримав у руках цей Ілля Мамаєв і Сталін. І він на якомусь рівні, ось так тим фалосом символічним тикає туди. Зараз я йому наказую тому Сталіну відповідати. Зараз я їх роз'єднала, їхні два життя, Сталіна окремо і Мамаєва окремо. І наказую Сталіну відповідати, що він робить. А він каже, гвалтую українку. І я бачу, що якийсь кабінет, і в його кабінеті якась жінка, а він знущається над нею, тобто всюди така червона, агресивна енергія, а він її гвалтує, а потім ось так рукою скаже. Типу, приберіть її, і її забирають, а в неї чомусь як нібито голови немає, така чорна голова. І він обертається і починає робити ритуал. Він робить ритуал. Так як якийсь чи то маятник, чи щось над таким, ось та схема, яку тримав він. Ось він так тримає, і такий, як маятник висить, ніби сяючий, а це щитується згода, вона щитується як українка. Згода українки, тобто я бачу, що для того, щоб
поневолити Україну, то він використовував, я чую, буденні справи, тобто на фізичному рівні. Я чую, що йому поставляли українок. Буквально я бачу, як потягом їдуть з України жінки. Одна, а багато. Йому поставляли українок. І тому Ілля Мамаєв знайшов цю українку, Оксану, яка зараз Мона, для того, щоб продовжити цей, я чую, ритуал облуди. І зараз він робив тоді, він щитується маньяк, і зараз він маньяк. І ці його щитуються як послушниці, оця Мона, Надя, ну, це ті, яких я знаю, ця Лідія, зайти на її канал, це ж просто жертвячка, яка буквально пропихує оця канал у неї сімля, так? Яку ахінею вона там несе, буквально вона там розповідає, як, тобто вона покорює душі. Служить йому. І так само всі оці, вони зчитуються послушниці. Так само, як у Сталіна були ці послушниці, яких він гвалтував, а потім вбивав. І це він збирав цей егрегор. Ось цей зліпок. Я бачу, що до цього зліпка дуже багато, як карусель ніби. Ну, від цього зліпка. В цьому зліпкові ось ці душі, як трикутнички такі. Оля, ти тут? Так, так. Як ось ці трикутнички. І вони тягнуться до цього маятника, яким він там водить. І щитується, що 120 душ. Давай передамо інформацію цим душам. Навіть 123. 1, 2, 3, я бачу. О! Це магічне число, 1, 2, 3, 123, це те, що ніби заставляє в ефірному плані збільшуватися, так? 1, 2, 3 і логічно 4, 5, 6, тобто 123 жертви сексуального рабства, я чую, були приведені до Сталіна. І з магічним шляхом, я чую, що вони заключені в цьому магічному ритуалі і в цьому зліпкові. Я чую полум'я для того, щоб розпалити полум'я війни, бо жодна війна не може розпочатися по волі однієї людини. Так само, як підкорити волю іншої людини, це стосовується магія будь-якого порядку. Тобто це негативне НЛП програмування або відверта магія, чорна магія, ритуали, заклинання або страх, тобто залякування, або брехня, яка зчитується облуда. Тобто будь-яка із цих дій являє собою магічну дію, тому що змушує людину покоритися владі. Він, я бачу, робить якісь церковні тут же ритуали зі свічками для того, щоб, я чую, увіковічнити покій ось цих повій. Він їх рахує повіями або послушницями. І так само, як ця жінка цього Ільї Мамаєва, чи вона не жінка, вона йому наложниця, так? Він її рахує повією. Вона є в духовному плані повією, тому що вона зрадила свого чоловіка, свою сім'ю, своїх дітей для того, щоб підкоритися цьому дияволу і розповсюджувати його ідею, його облуду на маси. Вікторія, давай їй передамо інформацію.
Що саме, кому вона служить, що через неї робляться? Я бачу, що вона і є тим пенісом, вона звучить, яким він тикає в... Це вони її там, це вона була його жінкою, або це, ну, оцею наложницею, яку він там вбив. Давай передаємо їй про все це інформацію. Я їй передаю інформацію в тому випадку, ось коли вона ще їде в потягу до нього. Я їй передаю інформацію. Я бачу, як ця інформація пішла в той егрегор. Я бачу, вона знімає чорну хустину. Я їй передаю, щоб вона верталась додому. Я бачу, вона вертається додому і закриває ці чорні двері і виходить з цього. Я бачу, пах, і все зникло, нічого немає. Я передаю інформацію їй зараз. Я чую так, в Чорногорію, де він там до неї приперся. І йому теж передаю інформацію, бо вона моя сестра, що він негайно забрав його чорні лапи від неї, і нехай він забирає всю ту чорну магію, яку він наплів в цьому втіленні, а також втіленні, коли він був Сталіним, а також в попередніх, от я бачу той от парик, ось тим Меншиковим. Нехай він забирає всю ту магію аж до того часу, коли він був перше втілення Люцифера, бачу, з одним оком в просторі. Ніфейлимом. Нехай він забирає всю магію, яку він і його творіння, цю чорну матрицю, і приміняє до себе ж, до нього ж. Бо це він творець, і він натворив це, і нехай по конам Всесвіту застосовує всю його магію і творіння його на ньому ж. І наказує йому зараз відпустити всі поневолені душі і душу Оксани, Мони, бо він її сховав за тим прізвиськом Мона, її справжнє ім'я. Ти тут? Так, що відбувається? Я наказую і кажу, це моя воля. Це воля мільйонів загублених душ, і я передаю інформацію, щоб кожна загублена душа, а також кожна сяюча душа, яка зараз знаходиться в полоні його омани, його езотеричної магічної секти Цильнозор, нехай віддають йому цю всю карму. Так, я бачу, це уходить. І ось ця енергія з його того пусюна, Мони енергія, бо він сам не має ніякої жодної сили, то так само, як Люциферу потрібна іскра життя і іскра влади Божественної України, тому що Україна проголошувала завжди і проголошує свободу. І нехай в цьому недосконалому світі це ще недосконало, але вона проголосила, я чую, маніфест, так? Тобто, я чую, маніфест Орлика, тобто Конституція, так? Конституція заснована на принципах, я чую, домінанти влади Первотворця. Ось що їм потрібно, чому вони розпочали війну, власне, в Україні. Я передаю, що вони жодного дотику не мають до влади Первотворця, і вони ніколи не отримають владу над божественними душами. А ми, як божественні душі, наказуємо всі ці омані, облуді, насиллю, і також всім тим людям, колаборантам, і людям-зрадникам, які зраджують свою божественну душу і служать дияволу, нехай отримують карму. Бо поки людина не отримає карму, до тих пір вона не зрозуміє, що вона йде шляхом облуди. Це свого роду така психосоматика у Всесвіті.
Так само вона працює, як і працює в тілі людини. Коли у людини в житті або в її здоров'ї відбуваються збої, то це говорить про те, що вона робить неправильний вибір. Так її тіло підказує, що їй треба змінити. Тобто вона повинна змінити логістику, матрицю. Або вона в матерії життя, або навпаки. Я цю інформацію всім передаю, і я бачу, як знову ламається на якомусь рівні, на всіх. Ти тут? Якісь знаки подавай, бо я не, ну, буває таке, що комп'ютер виключиться, або ще щось. Добре. Що ти бачиш? Я бачу, що знову розломлюється це, як хліб, я чую. Ця матриця поневолення української нації. І виходить, і так знову. Я бачу, як душа української нації, її жива душа, вийшла, і на ній такі сині, я чую, спокуси. Тобто оця синя матриця, як спокуси, я чую. Тобто, власне, спокуси – це той механізм, коли людина зраджує свою божественну душу заради якихось втіх або мимольотних користей. Так? Тобто я передаю своїй божественній душі, яка знаходиться всередині і є частиною душі України, І повністю звільняюся. Тобто я тепер я розумію, чому я віддала, це було спонтанне бажання, частину своєї душі, для того, щоб зараз я могла від імені України прибирати всю цю енергію чужорідну. Так, і наказувати. І я бачу, так як завдяки цій матриці вони знайшли Оксану, і перетворили її на цю рабиню Мону, то я передаю їй інформацію, я буквально її бачу, як я її тормошу ось так, щоб вона прокинулася, і передаю інформацію, і просто достаю її. Я бачу, що я як величезне дерево, і однією із гілочок тягнуся туди, просто я чую в прірву, там, де... А там такий вихор, ось так от крутиться там, де пекло. Забираю її душу, і я їй передаю, що вона являється, я чую, родоначальником українських страждань. Я бачу ось той момент, де в секторі прийняття рішення по відношенню до України, там, де вони її як голову ніби зрубали. Ну, це та чорна така голова. Тобто вони її замагічили тим насиллям. Так? Я їй передаю інформацію, що вона жива душа і зараз може відмінити те рішення. І я бачу, вона бере тому Сталіну і так його той фалос, отак от, як вона була там закручена, отак йому викручує і викидає. І її душа ось в секторі рішення, вона виходить. Я ж робила сеанси для неї. Це ж надзвичайно величезна божественна душа. І тому то до неї її він спеціально знайшов. І зараз як прослідкувати, він її знайшов перед війною, власне. І саме для того, щоб поневолити, власне, її. Він її шукав. Він її знайшов, і це був проєкт Кремля, тому що він являється, це Ілля Мамаєв, він являється, я так і чую, сектою Кремля. Це є секта, Цільнозор, це є секта Кремля, так само, як і православна християнська типа церква, це є секта Кремля, для того, щоб поневолити Україну. Передай їй всю цю інформацію. Я їй це все передаю, я бачу, як вона читає величезну книжку. Я їй передаю інформацію про те, що вона побачила, яку небезпеку
яка небезпека чекає її божественну душу, де її душа знаходиться зараз. Але вона жива божественна душа, і в будь-який момент вона може змінити своє рішення. А вона каже, бачу, вона тримає величезну таку ручку, як стовп в руці, і каже, що вона відмовляється бути проституткою Кремля. Бо зараз кожен, хто піддається маніпуляціям і ідеології Кремля, будь-які, чи то сектантські якісь, чи то релігійні, чи езотеричні, чи політичні, той і є проституткою Кремля. Я бачу, що ця блудниця, вона так і щитується. Ця ідеологія Кремля – це як вавилонська ця повія, яка валяється в крові невинних убитих душ. І використовує всі засоби на всіх рівнях для того, щоб покорити і знищити живі душі. По їхнім же бажанням. Тобто вони ж і по контракту, вони чисті. Так, бо людина сама згоджується по конам Всесвіту, ніхто нікому нічого не зробить. Кожна людина сама поневолює себе. Я цю інформацію передаю, що так само, як кожна душа може себе поневолити, так само кожна душа має право будь-коли себе звільнити. Я бачу, як вона ламає це перо, яке щитується як пеніс Кремля. Я їй передаю інформацію, щоб вона виходила і з'єднювалася із родовим деревом божественних душ. І все те, що він їй нав'язував, як вона розповідала, як він нав'язував їй погодитися і на смерть, і на все, хай вона віддає карму цьому Іллі Мамаєву та всій цій кремлівській секті. Я чую, вони кажуть, вона зламалася. Я бачу в якомусь вимірі такий, як печатка така червона. Я передаю, зараз я считаю, хто сказав на наказую проявитися. Хто сказав, що вона зламалася. Угу. Так, що зламалося? Мона зламалася, ну то добре. Вони кажуть, що вона зламала перо. Ну, ось це перо Кремля. Я наказую їм, я бачу, як це перо і ця червона штука, тобто ця синергія, так, між те, я чую, політичне поле, яке створила Мона завдяки своїй божественній силі, тобто вона натворила цю матрицю, воно заходить от туди до них. А вона так само, бачу, виходить з цього егрегору. І прийде бачить час, вона всю так, цю матрицю, що вона натворила? Я їй передаю інформацію. І передаю інформацію, що тільки по її бажанню вона може все змінити і віддати карму її насильникам. Вона сильна, вона божественна. І я бачу, як у неї під ногами ось такий, як вихор чорний. Я їй передаю, що ця енергія не дотична до неї, вона не може з нею з'єднатися. Нехай вона, якщо бажає, розриває всі контракти. О, я бачу цей чемодан, і вона виставляє цього Іллю за двері. Так. І чую, як поліція так... Його забирають за підривну діяльність. О, я їй передаю, щоб вона від'єднувалася від усього негативного. Згадала, що вона душа, що вона жива людина, створена по образу і первотворця. Так, очищаю все цей весь простір. Думаю, що після цього ми зможемо з нею попрацювати, якщо вона дасть згоду. Так, добре. Так, тепер я дивлюся на цю Україну, яка витягла із свого живота. І там ось це було, ніби бачу мою енергію, ось це я, як яйце таке, так, живе. І бачу
ту матрицю, яку створила Мона. Воно виглядає як така печатка з такими якимись, як символ. Я чую символ влади над душею. І я бачу, що безліч людей, які понатягували собі на лоба цей символ сильнозора, я чую, що вони пропечатані Кремлем. Так. І вони дали згоду на утилізацію їхніх душ для того, щоб викликати Вельзевула, тобто ось ці ритуали викликання духів, то вони спрацьовують ось так, що вони свої божественні душі віддають, а дух Люцифера виходить в наш фізичний простір для того, щоб творити, я чую, магію, війни і насилля. Бо людина сотворена по образу Первотворця. І по своїй суті вона нічого не може зробити поганого, злого ні собі, ні іншим душам. До тих пір, поки не буде обманутою, ось цей принцип, механізм записаний в Біблії. Так? Бо це не був такий Адам з такою Євою, які там бігали по фартушках або голими по садочку. Це є описаний механізм, так? Бо Біблія – це книга образів, так? І вона описує, як спрацьовують ці всі програми. Тобто Адам втратив своє життя, став насильником по відношенню до своїх дітей, до себе, до жінки, після того, як скористався силою жінки. Ось воно так само і спрацьовує в стосунках от, цих колаборантів. Так? Тобто Сталіну, щоб кинути на алтар Україну, то йому треба було зробити ритуал з 123 жінками з України, українками, тобто отримати від них згоду. І я передаю цим жінкам, що вони зараз можуть звільнити свої божественні душі, а цьому упирю наказую прибирати його ритуал, бо він проник. Я бачу, як цей Вельзевул, як глянув на мене, я йому наказую прибрати його погляд чорний і його магію до України, бо я українка, і ти українка, і від імені мільйонів українців по всій планеті Земля ми наказуємо. Я бачу, як зараз ця планета Земля, як таким, як сіточка така божественна з'явилась, від душі до душі такі нейронні зв'язки. Наказуємо прибрати всю цю магію. І я бачу, як він перед тим, як робити цю магію, от він знімав ті свої штани і гвалтував тих жінок. І ось вони всі стояли в цій позі на колінах. І він не людським шляхом робив цей акт, а гомосексуальним. Хай вони забороняють це робити в той момент. І звільняються. Так, я бачу, як цей маятник його, цей трикутничок, іде від нього, іде в сектор магії, тобто це прибирається, а ці душі вилітають. Я передаю, щоб вони руйнували всі ці матриці, а вони до сих пір як неприкаяні душі. Ось вони літають, вони як привиди. Ось чому вони тримають, магічним шляхом він їх утримував в цій езотеричній матриці. Я їм передаю, і вони кружаться ось так от. Я їм передаю, бо у них, вони ніби тягнуться туди вниз. Я їм передаю, що у них нехай знайдуть ту іскорку життя, яка є в них. Я чую, що вона тліє. Десь там, внизу.
Я передаю, що вони по своїх срібних ниточках, які з'єднують божественні душі із Первотворцем, якщо вони бажають, вони можуть повернути всі їхні часточки душі, чужого життя. Я бачу, як одна від за одною в цьому вихрі починають від'єднюватися, і такі от звуки йдуть. Клац, клац, вони від'єднуються з цієї матриці, і я чую, набухають. Дивно виглядає, чути так, так. Тобто стають повноцінними, і як ангели з крилами вилітають. Повністю ця от матриця, вона отак от йде, як вихор вниз по таким поверхам. І вони вилітають, звільняються. А він хапає себе за голову, я наказую цьому Сталіну прибрати, а також його в цій сій шайці бандитів і тому Ільї езотеричному чаклуну, прибирати всю магію з України, всю карму отримувати по конам Всесвіту. Я українка, я людина, я жива душа, і від імені живих мільйонів живих душ українців, а також усіх живих душ на планеті Земля, наказуємо негайно припинити війну, знищення божественних душ, людей, і наказую прибрати всю їхню магію і отримати всю їхню карму на них же. Я бачу, як та матриця руйнується, вона рветься, як така густа павутина чорна. І вона рветься на шматки. А божественний, я чую, розум отак звільняється і виходить крізь ці шматки розірваної матриці, піднімається до гори. А ось ці чорна матриця щитується як екзекуції, зрада. Тобто ось на чому воно будувалося. Цей шар величезний, ця куля, щитується розум. Тобто розум божественних душ, він звільняється від матриці насилля, піднімається вверх. Я передаю цьому розуму, загальному розуму, тобто всі ці душі, які втратили, бо розум – це і є матерія життя. Душа – це і є розум. Так? Щоб вони звільнялися від усіх тих матричних негативних структур, віддавали карму і ставали вже і зараз, і в будь-якому моменті свого існування вільними, відмовлялись, нехай відмовляється кожна божественна душа, в ефірному просторі все знаходиться тут і зараз. Тобто в будь-якому матеріальному чи нематеріальному світі відмовляються бути жертвами і здобувають волю, свободу живих, споріднених з Первотворцем душ, дітей Творця, вільних, суверенних, таких, як є Творець. Я бачу, як то все розкручується, як величезні такі якісь... Все звільняється. Звільняється, я чую, душа народу України. Звільняється жива душа народу України від гніту рабства. Я цій душі передаю, щоб наказувала негайно в усіх проявах фізичного і нематеріального і нематеріального світу прибирати насильницькі дії, брехню, оману по відношенню до кожної божественної душі і в цілому до України. І я бачу, як з цієї карти, яку я бачила, ось вона просто так виринула, виринув такий шар, я чую воля. Я наказую кожній живій душі божественній, яка прийшла воювати в Україну, негайно примінити карму до неї. Тобто кожна людина, ось я бачу, з тими автоматами вона стоять, нехай отримує миттєву карму за те, що вирішила піддатися
спокусі і вбити іншу людину. Карму ніхто не відміняв. Написано «не вбий». Так? І насильник нехай отримує карму миттєву тут же. Я бачу, як ефірне тіло України вирівнюється, стає як шар, як куля по-українськи. І я теж карму за те віддаю, що ми українці, і я особисто, я бачу, як заплетені такі ниточки, так якби до язика чорні. Тобто те, що я народилась в Україні, в Криму, так? Але я фактично, моя мова рідна, це російська була. Я жила на Донбасі, там російська мова, і російську мову вивчала, і в університеті, два університети закінчила на російській, так? Але я так любила українську мову, і я її вчила, хоч проскакують російські слова, звичайно. Я карму за вторгнення в мій енергетичний простір і всіх українців, яких позбавляли стільки разів від часів Петра і до сьогоднішнього часу, забути мову Всесвіту і нав'язати, я чую, мова колаборації. Ось що воно. Це ж Петро І наказав з української мови створити мову колаборації, російську мову. І ось ці у них невизначені форми, так? У нас так, я пішов, ти зробив, я прийняв рішення. А у них дуже багато цих слів, і з кожним роком їх збільшується форм, які невизначена дія, не зрозуміло, хто це робить. Тобто воно само пішло, само зробилося. Почалося, закінчилося, так, якби без прив'язок до конкретної особи, тобто безособові дії такі. І я карму за нав'язування цієї колабораційної мови віддаю насильникам і цьому Люциферу аж до самого кінця і всім тим колаборантам, які зраджували ось цей Феофан Прокопович ось з'явився. Я йому наказую, його підкупили, там яхту йому подарували, маєтки, грошей кучу за те, що він продав Україну. Я йому теж передаю вітанечку з нашого часу і наказую прибрати його карму, йому ж нехай забирає ту карму, продажна душа. От. І передаю інформацію його божественній душі, що вона, якщо хоче, то може відмовитися від колаборації з Петром І і виспівувати йому дифирамби і віддати фактично Україну під владу Кремля. Що відбувається? Ну, я передала інформацію. Якщо хочеш, то ми можемо колись попрацювати з ним особисто, подивитися, чи він втілився, чи ні. Наразі нічого не відбувається, наразі я просто передала інформацію. І я чую, що інформація гуде. Ну так, після кожного нашого відео потім починає це все інтернет гудіти. Ну, у мене на каналі з'являються противники і захисники і так далі. Ну, це вже справа така. Істина народжується і в пізнанні, так? Кожна людина повинна пройти цей етап пізнання правди, тобто усвідомити, що це так є. Від'єднайся від цього. Від'єднююсь, так. Очищаю весь простір. Так. Знайди ефірне тіло України, подивись, як вона зараз виглядає. Вона зараз виглядає як така куля, але в неї на там, де віночок, і з такими стрічками. Стрічки чорні. Зараз подивимося, що це таке. Потім подивимося, я передаю їй, що це магічні дії. А, я щитую. Це магічні дії самих українців. Українці ж дуже полюбляють магію,
Так, вони не розуміють, що магія нічого спільного не має із божественною душею, що це мова, магія, езотерика, карти, гадання. Це все знищує і руйнує душу. Я передаю інформацію по ефірному тілу України. Хай кожна божественна душа отримує інформацію, що принципи Всесвіту екологічні. Кожна жива душа народилася суверенною, чистою, божественною. Ніхто не має права вибирати її шлях, наказувати їй або підказувати їй. Кожна людина повинна вибрати свій особистий шлях. Бо вона є творець, і кожна людина творить своє життя і життя всіх разом своєю божественною душею або тими езотеричними, магічними підказками, які пропонує диявол. Я бачу, що все-таки Україна колись позбудеться цього, вона буквально ніби в ріці миє ці стрічки свої. І вони засяяли, і вона повертається до Первотворця. Я бачу, як піднімається і йде до Первотворця. До тих пір, поки Україна буде магічити, тобто нав'язувати, приймати до себе, що таке езотерика, магія, оці релігійні обряди. Це все магія, яка не пускає божественні душі і всю Україну в цілому піднятися до рівня вільної, свободної держави і так далі. Тому що кожен окремо може бути винним, так, в підтримувати в колаборації із політичними владами, в колаборації з магією. А на тонкому рівні, по суті, є тільки два витоки, або як істочник сказати по-українськи, джерела. Є тільки два джерела. Є добро, первотворець, чистота, гармонія, святість. І є цей Люцифер, який противиться всьому тому, що є чистим, божественним, гармонійним. Там завжди присутнє насилля, брехня і колаборація. Я передаю тому антисвіту, нехай він забирає негайно його брудні лапи від нашого чистого Всесвіту, від душі України, від душі планети Земля, від душі нашої сонячної системи і від душі нашого цілого Всесвіту. Ми живі, божественні душі, я чую прокламація, так? Оголошуємо маніфест вільних душ. Ми забороняємо в нашому просторі брехню, насилля, магію і наказуємо прибирати всю магію, насилля і весь блуд і відправляти туди, хто це почав, самому першому творцю цього антисвіту. Як ми його знаємо, Люцифер, диявол і так далі, і так далі. На всіх рівнях фізичного і нефізичного світу. Хай так буде. Віднині і по всіх напрямках часових, бо в ефірному плані є тільки тут і зараз. І це воля первотворців, творців живих душ і живих просторів, і живих священних еманацій душ. Тобто їхнє те, що вони творять. Там, де вони творять, там оці еманації їхньої душі, світло, хай розповсюджується по всім світам. Це воля всіх божественних душ. Добре. Вікторія, від'єднайся від цього. Так. Маємось максимально вгору. Вгору. Перевіряй свій особистий простір. Всі заморожені ситуації. Так, я все це знищую, на анігіляцію відправляю це все. Це чужорідне. Знищую і закриваю всі портали. Так. Все добре? Так.
Чудово. Тоді наповнюємося енергією життя, любові, гармонії, радості, благополуччя.